випуск новин на телеканалі «Віта». Я Марія Супрун. Вітаю усіх, хто налаштувався на інформаційний вечір. Ми зібрали найцікавіше і готові розповідати. Сьогодні у випуску: боргуєш – відповідай, жорсткі санкції тепловиків у дії. Хто із вінничан ризикує залишитись без гарячої води? Нове обличчя вулиці. Розкажемо, як взялися дорожники на старому місці виконувати доручення мера Сергія Моргунова. Турнір чемпіонів. Знаємо, хто вразив Вінницю математичними знаннями та кому носити звання чемпіона. 50 багатоповерхівок у Вінниці можуть залишитись без гарячої води та опалення. І винуваті в цьому самі мешканці, які не платять за комірне. І не кілька квартир будинку, а повним складом. Не уникнуть покарання і поодинокі боржники. Їм перекриватимуть стояки. Про те, яка ситуація по місту, розкаже Ірина Дідух. Пожили в теплі, покористувались гарячою водою, а заплатити забули. Та так, що аж на 120 мільйонів гривень. Саме стільки боргують городяни комунальному підприємству «Вінниця міськтеплоенерго». І не по тисячі чи по дві, а по 20, а подекуди і по 250 тисяч з однієї квартири. Терпіти недисциплінованих споживачів на підприємстві вже не сила. Тож за місяць переходять до радикальних дій. Ми будемо здійснювати відключення спільно з управлінськими компаніями та головами ОСББ з підвального приміщення, так як це передбачено в законі України про житлово-комунальні послуги. Контролер-ревізор Алла Муравльова свій день починає з обходу клієнтів-боржників. Має переконати їх сплатити за спожите. Та зазвичай натикається на зачинені двері. Хлопчик відповів неповнолітній, але обіцяв, що вже не відкриває. Контролер залишає попередження. Це квартира, яка ще тільки в числі перших починає ще боржників дивилася по історії, тому що ще в них не було ні судів, ні штрафних санкцій, ні реструктуризації. До речі, вони ж це, напевно, цей сезон опалювальний за відсутністю субсидій, і вони майже 9 тисяч зараз в них заборгованість, то це в них якби починаючи, то хочеться попередити, щоб воно не виросло вже в щось більше. Прямуємо до іншої квартири, і ситуація повторюється. У сусідньому ж під'їзді міськтепло не єдині, хто вимагає повернення боргу. З кількості залишених повідомлень розуміємо, власники давно квартиру не навідували. Сусіди підтвердили, роками не з'являються. Я не розумію, куди вони ділися, але я їх бачив іноді в Вінниці. Ага, в Вінниці іноді бачите, але квартира стоїть закрита. Так. І тобто, і тому і борг, тепло, подача тепла йде, а проплат немає ніяких. А вже з травня боржникам нараховуватимуть ще й пеню. За кожен день 0,01% від суми боргу. До основної суми штрафу боржникам додається і ряд інших санкцій. Штраф у розмірі 3%. Якщо, до прикладу, сума заборгованості 5 тисяч, то це додатково 150 гривень до боргу. Судовий збір – мінімум 1921 гривня. Її сплатить боржник, якщо Феміда прийме рішення на користь позивача. А ще виконавчий збір – 10% від боргу. Більше того, злісному неплатнику заборонять виїжджати за кордон. Та і це ще не все. Вже були випадки, коли арештовували майно, зокрема транспортний засіб, це і машина, і мотоцикл, і також був арештований гараж. Це все було продано, і ці кошти були сплачені як за боргованість. Від квартири до квартири, від під'їзду до під'їзду. Кілька будинків і кілька годин пошуків. І жоден з боржників двері нам не відчинив. Ірина Дідух, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». Піймали на хабарі. На Вінниччині оперативники СБУ викрили інспектора управління Держпраці. Про це йдеться на офіційній сторінці у Фейсбук управління Служби безпеки України у Вінницькій області. Посадовець вимагав у місцевого приватного підприємця 40 тисяч гривень. За ці гроші обіцяв видати дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки. Правоохоронці затримали інспектора в обласному центрі під час отримання першої частини хабара в розмірі 10 тисяч гривень. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру в скоєнні злочину та обрання йому запобіжного заходу. У Вінниці взялися за капітальні ремонти. Наразі роботи виконують на вулиці Свидницького. Це на старому місці.
Дорога веде до 11-ї школи, але асфальту тут не було. Просто всипана ґрунтівка. Тож зроблять капітальний ремонт. Перенесуть мережі, прокладуть асфальт, обладнають тротуар та велодоріжку. Детальніше Оксана Святенко. На вулиці Свідницького, що на Старому місті, робота кипить. Маневреним тракторцем екскаваторник Олександр Павлович копає траншею для комунікацій. Тепер дроти не звисатимуть, як павутиння. Старі дерев'яні опори демонтують, а кабелі запакують у спеціальні лотки – і естетично, і практично. Це надає таку перевагу, що при буревіях, да, тобто не буде таких обривів, тобто складних ситуацій в цьому напрямку. Вони будуть просто як в європейському форматі, будуть сховані в землю. Паралельно мінятимуть і водогін. Ось ці новенькі труби прокладуть замість вже зношених мереж. Так як міняємо, робимо капітальний ремонт дороги, то прийнято рішення, щоб замінити мережі, щоб в послідовому вони експлуатувалися належним чином і щоб не було потім постійних розкопок на цій ділянці. За асфальтування візьмуться після завершення усіх цих робіт. Міський голова Сергій Моргунов поставив комунальникам жорсткі вимоги. Змінити свій вигляд вулиця має за 2 місяці. Проектом тут передбачено постелити новий асфальт на проїжджій частині та тротуарах, облаштувати велосипедні доріжки, а також сучасне LED-освітлення. Загалом оновлять майже 3000 квадратних метрів покриття. Чекають, не дочекаються цього місцеві жителі. Дорога веде до школи, щодня нею ходять сотні дітлахів. А після дощу тут ні пройти, ні проїхати. Добре, що почали, тому що за 30 років, що я тут живу, оце таке робиться, то це ще нічого. Це ще буває і погірше. Це дуже добре для всіх. Хто має машини, то немає. Не рвеш обувь, діти не грязні, та це дуже добре. Бо калюж не буде. І болота, ну, іти буде легше. З капітального ремонту вулиці на Старому місті стартував сезон масштабного оновлення вінницьких доріг. Всього на цей рік такі роботи запланували на 5 ділянках в різних частинах міста. Оксана Святенко, Сергій Кошарський, новини, телеканал «Віта». У Вінниці відбувся турнір чемпіонів. 160 переможців олімпіад із фізики, математики та інформатики змагались між собою у всіх 3 дисциплінах. Кращі з кращих отримали дипломи та подарунки. Ця комплексна олімпіада у 17-й фізико-математичній гімназії відбувається вже у 26-те. Інтелектуальні змагання проходять за підтримки обласної та міської влади та голови опікунської ради турніру народного депутата Олександра Домбровського. Це саме високе, як тільки можна собі уявити, концентрація інтелекту. Дуже приємно, що влада підтримує цю справу. Зокрема, хочу сказати, що міський голова встановив спецпризи для переможців юніорської ліги, і сьогодні вони будуть вручені. Забезпечено проживання, харчування учасників за рахунок обласного бюджету. А ось призовий фонд, який складає досить чималу суму, встановили вже спонсори, меценати. Змагались розумники в особисто командній першості. Склад команди – по 5 учнів 10-11 та 8-9 класів. Один із учасників, киянин Борис Тригубенко, виборов аж 3 дипломи і поділився секретами успіху з нашою знімальною групою. Головне в всьому – це плідна підготовка. Тобто, навіть якщо в тебе щось не виходить, але після дуже плідної і багато часової підготовки все вийде. Далі у випуску «Вінвей та Одіссей». У спецрепортажі розкажемо, що спонукає міста до створення електротранспорту власного виробництва. День Європи у Вінниці. Чим цьогоріч здивують гостей масштабного святкування? Організатори розкрили секрети. Готельний комплекс для єнотів. Що змусило смугастиків гарчати від задоволення? Меланома «Стоп» – у Вінниці стартував Всесвітній тиждень діагностики раку шкіри. Вже 2 дні поспіль лікарі-дерматологи державних та приватних клінік обстежують родимки та плями на тілі людей. Перевірка безкоштовна – це щорічна акція в Україні. Олена Гук продовжує. Рідненько ручки вдоль тіла. Вітослава та Вадим у день діагностики меланоми прийшли на обстеження разом. Про злоякісні родимки чули, тож вирішили перевіритися.
Що таке меланома, чим вони небезпечні? Я знаю, скільки в мене батьки лікарі. Ось тому намагаюся хоча б раз в рік проходити таке профілактичне обстеження. Ось, але знайшла в інтернеті, що це безкоштовно проводиться, тим більше неподалек від роботи, тому якби завітали сюди. Що дівчина заставила? Да, щоб перевірив, бо вона більше нервується за мої родимки. А от Ольгу ніхто не змушував. На обстеження прийшла свідомо заради профілактики. Має на тілі багато родимок, тож хвилюється. Я как бы понимаю, что лучше профілактика, чем вот последствия. И я регулярно провожу осмотр родинок, которые на теле и которые появляются новые или которые уже есть. В дні діагностики меланоми в усіх містах України традиційно відбуваються безкоштовні огляди бажаючих перевірити родимки на ознаки злоякісності. Моя мама працювала в онкодиспансері, і багато було розповідей про те, як шкідливо отримувати такі новоутворення і які можуть бути для здоров'я наслідки. Будь-яка тривожна родимка має стати приводом для звернення, наголошують лікарі. Головне – вчасно помітити її еволюцію. Зміни можуть бути пов'язані з кольором, з краями, з розміром, тобто з діаметром, з асиметрією якоюсь. Якщо, не дай Бог, десь травмували родимку або новоутворення, якщо вона кровить, з'являються якісь незрозумілі виділення. За півтора дні майже 200 обстежених злоякісних новоутворень не виявили. Сьогодні проблема меланоми актуальна, як ніколи. 8% населення її мають. Меланома може з'являтися не тільки на місці родимки, вона може з'являтися на будь-якому місці, фактично на тілі людини. Є безпігментні меланоми, які дуже важко діагностуються, на жаль, летальність дуже висока. В групі ризику є всі люди, у яких є захворювання меланоми в сім'ї, сімейний анамнез. Це приблизно 10% може зустрічатися дане захворювання у наступних поколінь. В групі ризику знаходяться люди з світлою шкірою, світлими очима, які швидко згорають на сонці. І в групі ризику знаходяться люди, у яких більше 25 родимок на шкірі. За останні 5 років рак шкіри і меланоми вийшли на перше місце. Більш того, хвороба помолодшала. Але якщо дотримуватися елементарних правил, користуватися сонцезахисними кремами, відмовитися від солярію та надмірного перебування на сонці і раз на рік обстежувати родимки, ризик можна звести до мінімуму. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Оновлення міського електротранспорту – одна з основних задач чи не кожного великого українського міста. З радянських часів отримали у спадок старі вагони, термін експлуатації яких давно минув. На повне оновлення рухомого складу потрібно чимало коштів, тож кожне місто проблему із транспортом вирішує по-своєму. Як оновлюють електротранспорт у Вінниці та Одесі – дивіться у спецрепортажі Тетяни Орлової. Перший тролейбус власного виробництва незабаром курсуватиме вулицями Вінниці. Зараз його збирають майстри транспортної компанії. Новий рогатий, безпечний та надійний. Усі матеріали сертифіковані. Електронна система управління українського виробництва. Інформсистема Вінницького. Набагато простіше і в експлуатації, і при обслуговуванні, ремонті даного обладнання. Салон розрахований на сотню пасажирів. Є 32 сидіння плюс одне для мам, які подорожують з коляскою. Головна фішка тролейбусу – автоматичний хід. Тобто він може їхати і без електрики. Крім того, він економний. Якщо порівнювати з старими тролейбусами, тут економія електроенергії 30%. Це достатньо багато, тому що це приблизно на одному тролейбусі в місяць біля 100 тисяч гривень економії. Тобто, якщо ми порахуємо всі тролейбуси, якщо поступово ми будемо переходити, так як, до речі, і трамваї, ми ж перейшли теж на змінімізували використання електроенергії. У Одеському ж депо чаклують над черговим трамваєм «Одіссей». Створюють його на базі вагону «Татра-Т3». Від нього залишився лише капітально відремонтований візок. Стоимость вот такого вагона, с учетом это ремонта капитальных тележек, нам обходится общая сумма чуть выше 6 миллионов. Одеський трамвай такий же економний, як і вінницький Вінвей. У кабіні водія нова система керування. Салон та зовнішня обшивка спроектовані за спецзамовленням. Все, что сделано в салоне, сделано с материалов, которые отвечают полностью всем европейским нормам по горючести. То есть этот салон абсолютно безопасный для пассажиров. У
Одесі трамваї модернізують за гроші комунального підприємства «Одесміськелектротранспорт». Наразі містом курсує 17 нових «Одіссеїв», однак для мільйонника цього недостатньо. Потрібні ще й нові вагони із більшою пасажиромісткістю. Купуватимуть їх завдяки кредитам європейських банків. Зараз ми готуємося до покупки нових за счет денег ЕІБА, совместно з ЄБР, там софінансування на подвіжний состав, 20 мільйонів виділяє ЄІБ і 7 мільйонів виділяє ЄБР. Якщо б ми збирали на закупку нового подвіжного составу, ми, там, міський бюджет, то у нас би не було денег свободних на модернізацію. За рахунок співпраці з ЄБРР у Одесі придбали і нові тролейбуси. На сьогодні низькополих у місті 80%. Цей досвід для нас дуже був важливий, тому що ми розпочали цю співпрацю, ми навчилися працювати за стандартами європейських фінансових інституцій, і зараз ми вже вміємо і знаємо, як нам готувати ту чи іншу документацію. У Вінниці ж справляються власними силами. Рухомий склад оновлюють коштом транспортної компанії і міського бюджету. Розвиток муніципального транспорту, в тому числі електро, закладений у концепції інтегрованого розвитку «Вінниця-2030». Наразі вінничан перевозить 10 нових вінвеїв. На сьогодні це вже запатентований бренд. Тож, як показує досвід, кожне місто обирає свій шлях у залежності від потреб та можливостей. Головне, аби результат працював на користь громаді. Тетяна Орлова, Сергій Кошарський, новини, телеканал «Віта». На Вінниччині в селі Славне із колодязі дістали перелякану вагітну. Кішка Соня, яка чекала на кошенят, впала до 12-метрової криниці. Відчайдушне нявчання почули люди та покликали ДСНСників. Ті спустилися до колодязю та за допомогою рятувальних мотузок підняли мурку на поверхню. Те, що Соня вижила після падіння та двогодинного перебування у студеній воді, люди називають дивом. Припускають, пухнаста просто злякалась сусідського пса. Вода пом'якшила це падіння, але без втручання служби порятунку однозначно тварина б загинула. А днями Соня стала мамою. Щоправда, де вона облаштувала схованку для малят, селяни не знають. Сподіваються, коли ті стануть на лапи, самі прийдуть до людей. Купляємо ті косточки, ті, як вони, фарш. Виходить, а потім я варю кашу. Як гадаєте, птиці пощастило? Ну, звісно. А чому не пощастити? Я кажу, це якщо живе на цьому світі, то вже пощастило їй. Тобто я її не вигоню, вона постійно приходить. Відчути Європу на дотик зможуть вінничани вже 18 травня. Понад десятиліття наше місто відзначає чи не найголовніше феєричне свято – День Європи у Вінниці. Цьогоріч свято обіцяє вразити вінничан та гостей міста як традиційними фестивалями та локаціями, так і цікавими новинками. Організатори обіцяють, від обіду і до пізньої ночі атмосфера не відпустить. Потрапити до Букінгемського палацу, прогулятись садом Клода Моне та відвідати Діснейленд. Все це, не полишаючи рідненького міста. Таку можливість містяни та гості матимуть 18 травня в День Європи у Вінниці. Стартує феєрія о 14-й на Майдані Незалежності. Свято відкриє вишуканий віденський бал по-вінницьки. Його супроводжуватиме симфошоу Київського симфонічного оркестру під керівництвом правнука самого Миколи Леонтовича. Коли виходять на вулиці маса людей, це десь біля 50 тисяч останній раз ми бачили, що виходять вінничан. І саме основне, що атмосфера, яка панує в місті, вона дає кожному із нас зрозуміти, що разом ми єдина територіальна громада, де і працюємо, і святкуємо разом. Центральна частина міста традиційно поділиться на мегалокації – від Майдану Небесної Сотні і до костелу. До прикладу, театральна на день перетвориться на містечко гончарів. Соборну заполонять живі скульптури, фонтани та
Вперше – живі картини. В одній з її частин прийдуть баталії вікінгів та тхеквондистів. Також буде задіяний майданчик під назвою «Площа Ліверпуль», де кращі оркестри Вінниці, області, міста та України пропонуватимуть протягом дня свою творчість. Також вперше ми представляємо на Майдані Небесної Сотні меморіальний проект «Хайтарма повернення», який пов'язаний безпосередньо з кримськими татарами. На площі Європейській господарюватиме творча молодь і студенти. А в парку культури та відпочинку розгорнеться територія гурманів. На стадіоні ж парку пройдуть всеукраїнські змагання селачів та бігунів. Свято триватиме нон-стоп і вночі. Розпочнеться о 21-й годині на Майдані Незалежності виступом славетної Злати Огнєвіч, яка розпочне проект «Ніч Європи» своєю концертною програмою. Також на Майдані Незалежності будуть вперше виставлені експозиції під назвою «Мелодія повітря», які мають все ж таки за допомогою світла, повітря і темряви створити неймовірну атмосферу на Майдані Незалежності. Крім переглядів європейських стрічок під Овпенейр, бажаючих полоскотати та нерви запрошують на нічні екскурсії. Нічні екскурсії розпочнуться о 22-й годині до садиби Львовича, вулиця Симона Петлюри, 15, Вінницькі катакомби, Вінницький музей моделей автотранспорту та вперше на цю ніч Європи Спасо-Преображенський кафедральний собор. Для нічних прогулянок потрібна обов'язкова реєстрація. Її з 6 травня проведуть на інтернет-сторінках Центру історії Вінниці. Екскурсії безкоштовні, як і решта масштабного дійства в День Європи у Вінниці. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Біта». Масштабним концертом сьогодні у Вінниці стартував 14-й міжнародний дитячий фестиваль народної хореографії «Барвінкове кружело». Триватиме свято танців і дружби до 7 травня. За цей час свою майстерність глядачам покажуть 20 кращих танцювальних колективів із Вінниччини і інших куточків України, а також 4 європейських країн – Грузії, Болгарії, Молдови та Польщі. «Барвінкове кружело» у Вінниці відбувається з 2004 року за сприяння Вінницької міської ради. За роки існування у фестивалі взяли участь понад 15 тисяч дітей з більш ніж 25 країн світу. Це не тільки фестиваль творчості і хореографії, це фестиваль дружби, це фестиваль миру, це фестиваль такої яскравої, напевно, творчості і дітей, і дорослих. Тих дорослих, які вас вчать. Тих діток, які вчаться, які вже пішли з цих колективів і далі несуть мистецтво людям. Діти повинні приїхати один з одним, поспілкуватись, побачити, показати своє мистецтво, подивитись на Україну, подивитись на нашу Вінницю. Басейн, струмочок, будиночок на курячих лапках, а замість сталевих ґратів – скляна огорожа. Для смугастих мешканців Подільського зоопарку облаштували готельний комплекс. Проект нового вольєру у життя втілювали майже рік за європейськими стандартами. Тож тепер тваринкам є де розгулятися, адже площу для їхнього побуту значно розширили. Як обживаються новосели, бачила Ірина Корж. Аж гарчить від задоволення смугастик новосел. У цього єнота та його сусіда, що в Подільському зоопарку, велике переселення. Готельний комплекс для них готували майже рік. Треба було зробити так, щоб було більш, воно виглядало природньо, і ми так і зробили, і казково. В природі вони люблять дупла. Для полосконів території вольєру облаштували будиночком Баби Яги, величезним декоративним деревом із нірками, басейном та струмочком. У ньому єнотики миють овочі та фрукти перш ніж з'їсти. А ще вольєр повністю прозорий та без решіток. Вони привикли, що є кругом них є решітка, а тут немає решітки, тільки стекло. Попробували, по стеклу вони підійматися не можуть. У новому помешканні смугасті ненажери навіть облаштували собі кухню, хрумкають котячий корм, кашки із м'ясцем та чекають на десерт. І молочне бажають. А поки єноти обживаються на новому місці, у зоопарку триває велика реконструкція вольєрів для хижаків. Ірина Корж, новини, телеканал «Біта». У поминальну неділю 5 травня з 7 години ранку до 17 вінничани зможуть безкоштовно дістатись кладовища в селі Лука Малешківська.
Автобуси відправлятимуться від площі Перемоги і назад від АЗС по Тиврівському шосе. Рух приватних автомобілів по вулицях Замостянській, Данила Нечая та Тиврівському шосе від проспекту Коцюбинського до перехрестя Тиврівського шосе з об'їзною дорогою на цей час буде обмеженим. Дістати з міського цвинтаря в селі Лука-Мелешківська на власному транспорті буде можливо через об'їзну дорогу з Немирівського шосе. А далі про погоду. Вітаю, Євгенія! Попереду вихідні. Чи сприятиме погода відпочинку на свіжому повітрі? Вітаю, Марія! Особисто я люблю прогулянки під теплим весняним дощиком. А кому завтра знадобиться парасолька, я вже готова вам розповісти. Наступного тижня у цій студії для вас працюватиме Ірина Дідух. Всім гарного вікенду! Але не забувайте, на телеканалі Віта навіть у вихідні можна знайти цікаву і вичерпну інформацію про події, які стосуються кожного. Зустрінемось!